Перед початком цього відео хочу вас дуже сильно попросити натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати моїх нових відео. Натиснути лайк в кінці цього відео, під цим відео. Та нажати кнопочку підписки. Це дуже для мене важливо, щоб у мене було більше мотивації знімати вам нові відео. Все, гарного перегляду. Ще прийшов на одну терасу в Берліні. І це ще така краса. Сейчас вам все покажу. Дуже гарне місце, я тут вже поробив трошечки контенту. Ось, зараз посижу, просто показ почнеться трошки пізніше. Сподіваюся, буде добре і нічого не піде по одному місцю, але поки що все добре. Ось, може ще кудись зараз піду, бо ще 2 години десь. До нього я зарано приїхав, бо хотів купити духи, але їх не було в магазині. Сьогодні дуже вітряно, сподіваюся, що дощу не буде і всього такого, бо це трошки зіпсує мої плани. Збився режим сна, дуже печально, тому що хочеться плакати. Останню неділю, напевно, не можу заснути нормально. А все почалося з чого? Із-за серіалу, походу. Я почав дивитись новий серіал. Ось, до речі, він. Я вам всім рекомендую, мені взагалі так сподобався, капець. Буду сьогодні дивитися його на своєму компуктері. Блять, це все треба розібрати, тому що це якийсь треш. І я хочу, блядь, поприбирати. У мене є 2 години десь на це. Тому що я, блядь, ну... Що це, блядь? Що це, нахуй, за пір? Так. Блядь, мусорка лежить, господи. Ой, блядь. Я не дуже люблю такі свої стани, коли я просто лежу, лежать, ніж шевеліться. Називається цей стан. О. От, ну, Дніпро плохого. Мене ще пообсипало. О, ну, Дніпро плохого. Пообсипало мене вообще. Красотка. Дездемона. Я. Ну, цей. Ну, я не розстраиваюсь. Блять, ні, я розстраиваюсь. Що насчет показа? Насчет показа все плохо. Я звуку стану не шевеління. Я нікуди не захотів йти, і після першої зустрічі, першої події першого віку, я теж не захотів нікуди йти. Коротше, у мене взагалі не було настрій на цього берлінського фешн-віку. По-перше, до цього треба дуже сильно готуватись. По-друге, блядь, так не люблю про свої неудачі якісь розказувати, або оцю лінь, якусь іще, якусь хуйню. Але це треба розказувати, тому що треба... становиться лучшою версією себе. Вот. І це буде мій прогрес. Колись я буду розказувати, що я живу не в засраній хаті, я кожен день щось роблю. І все таке. Блять, нахуя я взагалі розказую, що у мене в хаті срач? Зачем это кому-то? У мене не було настрою на цей Fashion Week. Я, коротше, сходив на одну подію. Намагався сходити на одну подію. Ось, але у мене туди не вийшло потрапити. От, і потім я ще хотів, можливо, піти на ще одну, а потім я, коротше, поняв, що там буде аж 4, чи скільки там, 5 за день. Мені треба буде змінити локації, а це треба змінити ще 5 образів, у мене їх немає, я і так свій склівав із того, що було, і взагалі мені треба поміняти нахрен гардероб, а тому що я вже хочу ходити в Total Black, я вже зрозумів характер свого стилю. Наконец-то, блядь, що я депресивна хуйня злая. І мені треба ходити в то там блек кагутко. Вот. І у мене не було образів ніяких, я не хотів нічого тут. Я не знаю, у мене просто був такий стан. Такий стан, все. Вот. Таке буває, і мені, ну, типа, це на мій розвиток ніяк не впливає в фешн-індустрії. Я дуже хочу розвинутись в фешн-індустрії і. Я, в принципі, знаю, що я повинен для цього зробити, що я повинен.
там відвідувати ці всі мероприятия. У мене ще була, блядь, короче, у мене ще було приглашення від українського бренда в цьому місяці, чи в якому, вроді би, чи в минулому. А це було 27 січня. Ну, короче, неважно, у Будапешті я міг потрапити на Fashion Week. І в мене було приглашення, але вони сказали, що там за пару днів до показу вони там вишлють мені запрошення. Думав, ну там за 4 дні десь скинуть, я встигну взяти білети на літак, оформити готель, щось планувати день, що да як. Але в итоге я не поїхав, тому що вони мені вислали білети, запрошення, точніше, яку там за день десь до показу. Я такий... Я такий, звісно, хорошо, але я нікуди не успію, блядь, куди. Перше тікети, блядь, я не встигну взяти, ну і ці, типа, тим бачу, вони будуть з оверпрайсом там за декілька, ну, за 16-15 годин до виліту, ну, типа, це треш. Отель тим более, блядь. Ну, коротше, давайте я вам покажу свою нову колекцію духів. Я хочу закрити свій вішліст з духами. У мене є дуже багато вішлістів, які треба, я не знаю, там, треба декілька мільярдів доларів, щоб це все закрити. Але я намагаюся хоча б з духами закрити вопрос. Бо ти треба вже до гардеробу перейти і щось нове купляти, але... Але треба просто заставити нормальну капсулу, типу, і зрозуміти, що мені треба. От ще і сезони міняються, я не зіставив собі капсулу, потім зима вже пройшла, я нікуди не ходив особо. Ходив в одному і тому вже, нічого не купляв. Купив собі сумку тільки. Дізель і все. І що ще? І кросовки. Ну, щось там ще купляв, але я вже не пам'ятаю. А, я ще заказував собі, коротше, всяких штук, всяких окулярів. Я вам зніму потім розпаковку. І давайте покажу свої духи. Намагаюсь купляти, коротше, духи кожного місяця. Ось, там, в цьому місці я розраховував на 3 флакони. Ось, третій, думаю, куплю в наступному, бо це щось жирне. Це Burberry Brit. Вроді би Brit. Да, така мініатюрка 30 мл, у мене вже мало залишилось. Я люблю це отак пшикатись просто. Отут попшикати, потім якщо я ще виходжу в курточки зимою, то мені ще треба, навірно, курточку обов'язково, ще треба обов'язково тут. Тут і може трошки на волосся. Коротше. Ще люблю іноді використовувати дух вміста дезодоранта. Ну, це взагалі неадекватно. Коротше, це дуже неекономно, я розумію, що мені треба, по-перше, скупляти всі духи, щоб у мене вони не так швидко закінчувались. Ось. А по-друге, щоб мені вистачало їх на декілька років, а не там на декілька місяців. Значи, Eros, звичайний не Flame. Це теж 30 мл, це я в цьому місяці купив. Дуже мені подобається. Вот, ще із Versace у мене є Blue Jeans, ось такий, він вже, ну, цей повний, якщо я його купляв недавно. А цей, коротше, вже залишилось менше половинки трошки. Ну, отак, але я намагаюся вже, коротше, пшикати, якщо пшикатися, то пшикати, ну, там, 2-3 рази все максимум, потім її, типу, не знаю, і без, коротше, не наносити на всі види одягу. Хочу собі брати просто по 100 мл, бути настільки фінансово незалежним, щоб брати собі по 100 мл флакони і отак. Як оці дівчата з Вікторії Сікрет. Так, наступне це Карл Лагерфельд. Коли я його купив в минулому місяці, вроді вона. Ну, недавно я його теж купив, він теж такий. Ну, я трошки випшикав, тому що я теж якось активно почав пользуватися, не знаю. Так, це теж в минулому місяці. У мене що, теж 2 флакони в минулому місяці вийшло, вроді би нам. Теж Карл Лагерфельд. Так, це у нас, я не знаю, яка модель. Це просто... Ні, оцей Classic Grey. Тут написано просто. А цей я не пам'ятаю. Dolce & Gabbana Air One. Ой, ні, Zervan. Читай раз вчився на там, блядь, на англійському The One. А цей мені дуже останній час подобається, навіть хочу його понюхати. Це Armenian
покарбани. 50 мл ці, тут 50, тут 30, скільки чи теж 50? Ні, мабуть, теж 50. Якщо там дивитися оці піраміди, чи як їх вони називаються, господі. Піраміди запаха, чи що, ну коротше, состав, який там, типу, входить, і які там запахи можуть бути, чи там гнілого дерева якогось, чи там, блять, спіла вішні, всі діла. От, але я не розбираюсь в цьому, типу, я нотки якісь можу відчувати, але це я прям повинен стати, принюхатись, коротше, а так, коли я перенюхаю, типу, просто нюхаю, типу, нравиться мені, не нравиться, і все, я не починаю перебирати, які там нотки, чи ще щось, ну коротше. У мене такий підход, просто що мені подобається, духа, то я її беру. Hugo Boss. Не пам'ятаю, яка це моделька. Я хотів собі Iced взагалі. Я купив другі. Тут, блін, мінус, що не можна подивитися, скільки у тебе залишились парфюми. Я постійно так роблю, типу, я не розумію. А ще я колись останній раз заходив у Douglas. Там, коротше, це в історіях розповідав. До речі, чому ви досі не підписані, я не розумію. І чого ви мене лайкаєте це відео, я теж не розумію, але... Вот, быстренько все сделали, что я сказал. Надо вот так сделать сейчас. Нормально, нема никакого блога. Вы все подписывайтесь, лайкайте это видео, подписывайтесь на мой мотный ступ, просыпайте это видео, пересылайте их своим друзьям. Хуё моё, трайла на и трембэ. Все, теперь вы обязаны это видео лайкнуть. Подписаться и все, что на свете сделать, чтобы все, что мне не нравится, чтобы я стал звездой. Я почав зарабатувати 28 тисяч мільярдів доларів фунтів стерлінгів. Так, я вже поприбирав, попилососив, що для мене було дуже складно, але в цей раз не так складно, тому що я зрозумів, коротше, що мені треба прибирати просто з телефоном в руці, під якесь відео або під якусь музику, але краще всього під відео. Коротше, у мене я раніше попилососив під музику, але щось у мене ця звичка якось забулась і коротше. Прибирання взагалі для мене дуже складна тема. Ще всього ви вже там чули в моїх минулих влогах, що я не люблю мити посуд. Я досі користуюсь одноразовими тарілками. Це вже у мене звичка, прям другий місяць, вроді чи скільки вже. Коротше, це вже звичка. Ось я куплю такі і одні такі, типу, побільше, коротше, пластикові для супів і, коротше, я ще і ці. В цьому місяці просто по знижці була пачка хлоп'їв, я взяв собі молоко і отакі от хлоп'я, да, коротше. І треба мені буде докупити цю штуку, ось, але хлоп'я, це, звісно, така собі тема. Тому що мене, ну, із-за цього всього я в цьому місці більше не лягав на сладке якось. Я не знаю, ну, типу, на цій неділі дуже багато з'їв. Перше з'їв рулет такий, коротше, шоколадний. Такий рулет купив. Я його розтягую, блін, ще. Ну, його неможливо розтягнути, бо в мене він весь цілком зараз не вміститься. Але я намагаюся набувати якісь, ну, гарні звички, типу, коригувати своє харчування і все інше. Ось. Коротше, тому що це треш, ну, вже дуже добре, що я менше їм. Я відказався від чіпсів повністю, від снеків. Єдине, що я можу купити, блядь, я це розказав чи ні, я не пам'ятаю. Єдине, що я можу купити, це, типа, арахіс, такі, типа, штуки. Коротше, хрустяща штука, ну, типа, в тісті, чи як воно, ну, я не знаю, як це назвати. Ну, я заміняю чіпси на арахіси, на горіхи всякі. От, бо я хочу дуже від цього всього позбавитись, бо у тебе шкіра погана, потім та й взагалі, і самопочуття, і все інше. Ще ж хочу відбавитись від поїдання булочок, блядь, всяких. Що це у мене звичка просто з дитинства. Я ж там, мені давали гроші в столовку постійно в школі, і я постійно скупляв, і в коледжі я постійно скупляв в Києві, коротше, ці булки, і в мене ще в коледжі були як ульготні каталони, коротше. Я міг там безплатно собі брати до хіра всього. Коротше, це ще треш. От там тільки булки в коледжі, що там ще може бути. І я дуже собі хочу прибиральницю і цей робот-пилосос з цією змиттям, який робить, який миє підлогу і який пилососить.
Я хочу собі ще дуже правильну машинку з сушилкою встроєно все разом, бо коли, блядь, купляєш окремо сушильну машину і окремо стиральну машину, це треш, це стільки місця займає. Коротше, я хочу два в одному, ще що по харчуванню, я підсів на такі от штуки, коротше, ну, тут це називається булгур-салат, але по суті це просто булгур в заправці, перемішаний трошки з бататом і там вроді би чуть-чуть кіноє. Ось. І, коротше, і на рисі всякі, коротше, я ще беру готову їду собі. Готову їжу, тут вона такого формату дивного. Ось такі, таких типу форматів, і у них, типу, це дуже дивно називається. По-перше, у них є якісь картофельні салати, типу. Салат з картофеля, типу, і все, і там більше нічого нема. Щось салат з ковбасою, майонезний, такий, блядь, фу, коротше, треш, це така дивна їжа. І готова їжа дуже подається в дивних форматах. По-перше, наприклад, якщо у нас в селі потім продається, ну, типу, є відділ гастрономія, і ти там можеш купити собі все, тобі насипають отак. Коротше, тут, ну, все по якихось полках, коротше, розложено. Нелегі ці всі готові штуки, вони по різним відділам супермаркету, ну, коротше, максимально нелогічна система якась. І ще дивні назви, типу булгур-салат, але по суті це просто крупа, типу, там і все. Це не можна назвати салат, також пасти вони називають салатами. Коротше, це треш. Ну, типу, просто пасти, типу, і все. Паста просто звичайна, типу там в заправці, і це називається там паста-салат. Ще купляю собі чисні пачки сиру. Взагалі вегетаріанець, але я споживаю сир. Це єдине, що я споживаю з продуктів тваринного походження. Тому я вегетаріанець, я взагалі думав, може я стану веганом, але коли я зрозумів, що я не можу відмовитись від сиру, ну типу це треш, та й сир ніяк не шкодить тваринам, коротше, коли його виробляють. Ну і коротше, отак от ще купляю собі якісь обов'язкові помідори. І помідори обов'язково і купляю пачку цього салату. Мій сніданок виглядає приблизно так. Ще споживаю вітаміни, у мене залишився зараз тільки К2 плюс Д3. Ну зараз тут не К2, у мене просто були залишки К2 плюс Д3, але 2000, а я виразив зазвичай 2500. Мелатонін обов'язково, я без нього не можу спати нормально. Так що зараз подивлю серіал, щось пороблю. Ось, але на вихідних я взагалі хочу відпочивати завжди. Коротше, мені треба налагодити графік, харчування, сон, все. І моя життя перетворюється в конфетку. Життя говно. Взросла життя – це говно. Чому? Тому що все дуже складно. Ребята, дуже багато всього треба. Ой, але, ладно. Нічого не говно, просто треба менять пріоритети со временем. I'm today total gray. Все, я вже на базі дому. Що ж таке джурум і джонер? Це типа як наша шаурма і джурум. Це типа в лаваше. Ось, і в отличие от нашої шаурми, тут не йде корейської морковки, всі ці херні. Тут йде чисто, ну в моєму випадку трохи як у мене вегетарі, що в мене тут чисто салат, овочі, огірки, помідори і соус чесниковий. Оце дюрум. Це дюнер. А дюнер іде, там така, що в мене сама начинка, тому що вегетаріш. І дюнер іде у мене, коротше, з цим. Просто в хлібі, типу. І це те саме, що і шаурмі.
Можете в коментарях писати, що ви хочете дізнатись про Німеччину. Умось я вам розкажу що-небудь. Наповняю це відео всім, чим тільки можна, що я жру, чим я сру. Не по-християнськи звучало як-то, извините. Ну і все, задавайте питання, куди там сходити, що там поїсти. Я не знаю, що цікавого є в Берліні, чи ще десь в якійсь землі, що взагалі цікавого в Німеччині, яке вам місце підказати, де пофоткатись. Коротше, пишіть в коментарях, я вам все розкажу, якщо вам цікаво. Вот, потому що я вже все знаю практично, крім німецької. Ці дві роми, коротше, пішли вообще родом з Турції. Коротше, і ми, турки, які сюди мігрували, ввели цей фастфуд. Тобто це не сугубо німецький фастфуд. Ось, але сугубо, ну, вже сугубо німецький фастфуд, але він пішов від турків, типа, які сюди мігрували. Сугубо німецький фастфуд, це, напевно, карівурст. Ось, і, ну, це, типа, сосиски різних видів і все таке. От так от. Так, з чим я сьогодні займався, що приїхав з Берліну? Це не я. Це духи злые. Короче, блядь. Ёбнутый, блядь. Я взяв їжу, також познімав контент для інсти. Завтра я теж поїду в Берлін до лікаря, теж познімаю якийсь контент і щось я ще хотів. Щось я посмотрю в ежедневник. Я почав вести ежедневник. Я намагаюсь, короче, його вести і виконувати все, що тут є, але я не знаю, чи в мене це все буде виходити, тому що, от, наприклад, на сьогодні в мене була розминка на спину, йогу, медитація, не виконав, сніданок виконав, ну, блядь, сніданок, ну, типа, це тупий пункт. На самом деле, я думаю, ось тому, короче, його можна було написати, і на завтра, наприклад, я його писати не буду. В'язання виконав, німецьку не виконав ще, але може виконав. Ось там частково, типа, просто предложу, пройду. Ось, я хотів, звісно, масштабно, але я цілий день був в Берліні, короче, блядь. І ще я сьогодні, блядь, типа, цілу ніч не спав. І цей... Потому що, блін, я забув купити таблетки, мелатонін. В общем, мені ще треба було. От поэтому я і веду ежедневник, потому що я дохуя всього забуваю. Дневник, не ежедневник, а планер. Во. Я забув купити мелатонін свій, і я тепер, блядь, я на сьогодні, я думаю, що я засну, потому що я устав. Прибирання я теж не виконав, типу, блядь. Хоч сьогодні я цим точно не займусь, бо вже 9 годин, і я можу там частково щось зробити. Фейсбілдинг зробив, ПДР зробив, будував то, це треба ще зробити, зубну страховку, господі, блядь, блядь. Скільки би написано, треба це було розподілити, коротше, на цей, на ще на завтра. На завтра відвідати лікаря, зробити термін, коротше, одну штуку, коротше, сходити, зробити термін. І розмикана спина, ну, йога, медитація, малювання. В'язання німецька. Пока що. Ну і ще, блядь, план, який не виконав сьогодні, перенесу завтра. Коротше, блядь, треш. Вирішив зробити експеримент. Харчуватися, коротше, не вдома, а в закладах десь, кудись виходити. Коротше, всі діла. Кудись їздити постійно, а ще я хочу, я там галереї познаходив знову і всякі музеї, і мені треба, коротше, по них походити, там теж контенти познімати, ну, коротше, круті всі місця. І ось, я тупо в Берліні вже стільки таких класних міст, що, ну, просто. Постійно, коли я гуляю з друзями, моїм друзям, зі мною дуже повезло. Чому? Тому що я знаю все саме крутое, блядь. Не спорить со мной. Не, ну честно, блядь, я вам такую экскурсию устрою. Вы там обосретесь и ни копейки даже не заплатите за эту экскурсию. Короче, блядь, вот так вот. Лучший гид в этом мире — это я. Еще бы кто-то за это донатил, было бы хорошо. Может, экскурсоводом стать, не знаю. А, до речи, у меня сегодня такой аутфит был. Дивиться. І, да, я так взяв курточку, і тут вже розрізав, коротше, плечі. Отак от. Я така бомжиха модна. Я в рілску, я майор, я так боявся, що я сьогодні не зніму рілс, тому що, типа, блядь, я зря курточку розрізав, чи що. І що прийшло завтра, і що в
том же самом луке выходить. Блядь, да ебаный в рот, какой я быдло, ну блядь, господи. Ой, блядь. Это трэш. Это все Германия на меня, блядь. Чтобы вы разумели, тут все реалити так, что, блядь, хуй вообще вы, блядь, потом этот... Не станете рыгать вместе с ними. Короче, снимать вам распаковку, но распаковки не будет, потому что я уже все распаковал. Поэтому будет просто обзор. Мне пришли китайские окулярки. Вообще, учительница года, блядь. Это тупо, блядь, ну это пиздец. Я вот нахуй, ну я хочу просто позбавиться от всякой хуйни. Своих аксессуаров, у меня куча китайских всяких, блядь, сережек постоянно было, куча всяких китайских колец, хуец, пиздец, еще какой-то хуйни мне непонятный, я это все скупал просто, блядь, сука, килограммами. Це трэш, насправді, тому що, типа, по-перше, це для виготовлення цих всіх штук, як використовуються люди, діти, там, короче, нарушається до хуя всіх законів, фабрики, які це производять, вони... Там нелегально працюють, підпільно, оці всі шейни, ще якась хуйня, навіть мас-маркет магазини, Zara, Bershka, Хуєшка, H&M, вони використовують. Ну коротше, типа, що платять їм копійки, хуя моє. По-друге, типа, вони дуже багато производять цього всього, і це не екологічно. І ще там по-третє, щось там, блять, що то я ще собі думав, але я вже не пам'ятаю, що, і мені не так все об'ясняють. Ну коротше, ви поняли, що це все повна хуйня, мас-маркет. А люкс він, ну типа. Він не так сильно доступний і він не так сильно утилізується. Типу, да. І люкс можна потім перепродавати. Вінтажні сумки, ну якщо ти вкладаєшся в люксовий одяг, вінтажні сумки можна потім перепродавати, вони стають дорожчими. Дорожчі, наприклад, сумка Біркін, яку я дуже піздець, як хочу. Коротше, блять. Ну, якщо в неї вкластись, вона в натурі, її можна потім продати набагато дорожче, і вона з роками становиться все дорожче і дорожче. Якщо я купив Біркін ще в 2009 году, і тоді вона коштувала чи то 5, чи то 3 тисячі доларів, а зараз вона стоїть 10. Ніхуя, завалили, все. Аргумент, аргумент. А, ще я чехли купив. Отакой один і второй буде фотка, тому що він у мене на телефоні. Охуєнний чехол, взагалі резиновий такий, типа бронірований. Ще треба вже новий телефон купляти, блять, але хуй його знає, коли я його куплю, він мені поки що не треба, тому що всі виходять одні і ті ж, блять, сука, і ті айфони, тільки, блять, камера становиться більше, блок камери і все, блять, що це за треш. Саме довгожданна моя покупка – це оці черевички. Ну это, блять, ну это вообще. Смотрите просто. Яким как поебасосу, блять, уебашиш! Защита никогда не отменена. Если я наберу, блять, всю дешманскую хуебетень. Вот эти очки мне, кстати, блядь, не очень что-то понравились, они мне, ну, как бы по форме лица, они уже подходят. Я просто зараз знову вихотаюся в моду, типа, якщо так повністю лице, то в мене лице, типа, по-дебільному, вони вообще по формі не підходять. Якщо в капюшоні ще отак, типа, ну так ще нормально. Я зараз сфоткаюсь у них один раз і все, в мене просто таке живання шопінгу було, блядь, в этом місяці. Китайщина, як обычно, блядь, фу, треш, блядь, не хочу, не надо мне вот эти... Нарушение прав человека, вот это прикрасаться к этому бруду, к этой нищете. Мне уже оно не надо, отстаньте. Все, всем чузи, потому что влог уже закончил наконец-то, блядь, и он вышел нахуй в хули, я хули. Сука, разучился говорить, блядь, сука, нахуй, блядь, я деградирую уже. Короче, всем пока.